Служба безпеки України викрила на Донеччині жіночу агентурну мережу, яка працювала на ФСБ та вагнерівців. Особливістю ворожої групи було те, що вона складалася винятково з місцевих жінок, що підтримували збройну агресію РФ проти України. Зловмисниці одночасно працювали на ФСБ та приватну військову компанію «Вагнер». За вказівками окупантів, їхні поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сил оборони на території регіону. Для збору інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Для комунікації використовували закриті чати в одному із популярних месенджерів. Співробітники СБУ затримали трьох учасниць російської агентури під час збору ними розвідданих. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення.